Шановні, яка в мене для вас інформація? Я хотів розказати про свій проєкт, він нарешті вже завершився. Це перед вами, власне, от коробка, яку я буду передавати. Що в ній? Відкриваємо. Це дерев'яна коробка, оригінальна дерев'яна коробка від об'єктива МТО. Що ми маємо всередині? Всередині, так, зараз фокусуємося, секунду. Всередині ми маємо невеличкий такий айпіс або окуляр 40 мм целестрон. Ось така от штучка. Далі в нас є такий от, така от діагональ, модифікована діагональ, конкретно модифікована, вона скорочена. Що наступне? Купа фільтрів, але вони просто на грудку йдуть. Ось, власне, сам об'єктив. Зараз його буду показувати. Об'єктив. В ньому інтегрована діагональ, в ньому є арка рейл або арка свій скріплення, надіжне, надійне, і є спеціальний болт для фокусування. Як це все виглядає разом? Прикручується діагональ. Сюди вставляється окуляр, оцим болтиком зажимається. Так. Все. Тепер покажемо, як це працює. Там воно має, звичайно, бути на штативі, тому і балансу немає. Сюди вкручується фокусувальна паличка, і отак от ми, власне, дуже тонко можемо фокусувати. Кришечка. Дзеркала. І все таке.